Втримати українців від пошуків кращих заробітків за кордоном можуть лише конкурентні українські зарплати. Запропонувати високооплачувані робочі місця Державна служба зайнятості може завдяки співпраці з представниками соціального відповідального бізнесу. Роботодавцю не лише підбирають висококваліфікованих фахівців, а й у разі працевлаштування на новостворену вакансію надають компенсацію єдиного соціального внеску. Тему досліджували кореспонденти телеканалу «Вінниччина». Сімейну фермерську справу подружжя дідиків започаткувало у далекому 1998 році. Після закінчення Вінницького аграрного університету вчений агроном Анатолій і економіст Тетяна рік пропрацювали в місцевих господарствах Шаргородського району. Зарплату начисляли та не виплачували, тож пара вирішила створити власне фермерське господарство. Почали з обробітку 3,5 гектарів власних паїв. Бачили односельці завзятість дідиків, і наділів з року в рік ставало все більше. Нещодавно навіть пайовики з сусіднього Муровано-Королевецького району приєднались. Маємо сьогодні в обробітку біля 3,5 тисяч гектарів землі. На сьогодні під крилом земельної асоціації дідиків налічується 4 фермерських господарства – врожайний, дім, дарниця та агроподілля. Мають сучасну високопродуктивну техніку для обробітку землі, працюють за найновітнішими технологіями, які дозволяють отримувати солідні врожаї – понад 80 центнерів з гектара пшениці, 130 кукурудзи, 800 цукрових буряків. Збудували зерновий елеватор потужністю 12 600 тонн з зерносушаркою. Натомість мають можливість сплачувати вищу, ніж у інших господарствах району, орендну плату за паї – 14% та гідну кваліфікованих спеціалістів заробітну плату. Працюємо в фермерському господарстві урожайно вже років, я 10, вже 11 сезон на комбайні. Все нормально, працюємо від зарі до зарі. Заробітня плата у нас, щоб сказати, 1015, мабуть, у мене в місяць заробітна плата. Саме такі спеціалісти, як Сергій Михайлович, за словами Анатолія Дідика, і є найбільшим надбанням його фермерських господарств, в яких працює біля 120 осіб. Кадровому питанню приділяють особливу увагу. І тут на допомогу багато років поспіль приходить Шаргородська районна філія Вінницького обласного центру зайнятості. По врожайному скажу, це 14 працівників прийшло на тимчасові роботи, 27 працівників стажувалося і 43 працівники – це працевлаштувалося в нашому підприємстві. Ви розумієте, які це показники? І перш за все, я не шукаю там, скажімо, щоб це були якісь дотаційні місця, щоб ще щось держава допомагала. Мені потрібні спеціалісти, які би виконували роботу. А керівник фермерського господарства «Агроподілля» Тетяна Дідик, як економіст, оперує мовою цифр. Каже, отримують компенсацію єдиного соціального внеску за працевлаштованого на новостворене робоче місце агронома. В квітні в нього зарплата становила 16 132, компенсації ми отримали з районного центру зайнятості 3 549 гривень. Травень – 14 889, компенсація – 3 275, в червні 16 617, але за червень ми компенсації ще не отримували. Надіємося, отримаємо. Вигідно, звичайно, вигідно, якщо не платити єдиного соціального внеску. Менше податкове навантаження. Зауважу, минулоріч 4 фермерських господарства дідиків сплатили до державної скарбниці біля 20 мільйонів гривень податків. Тож компенсація єдиного внеску спонукає підприємців створювати нові робочі місця, каже директор обласного центру зайнятості Галина Скоковська. Роботодавець, який працевлаштовує зареєстрованого безробітного і виплачує йому навіть мінімальну заробітну плату, все рівно економить на протязі року 11 тисяч гривень за відшкодування ЄСВ. А це той самий агроном, якому фахівці Державної служби зайнятості допомогли знайти роботу із конкурентною заробітною платою і за якого роботодавцю компенсують ЄСВ. Знайомтесь, цьогорічний випускник магістратури Вінницького національного аграрного університету Андрій Футорняк. У березні з ним почав працювати кар'єрний радник Шаргородської районної філії обласного центру зайнятості. І вже у квітні молодому фахівцю запропонували роботу мрії. У мене заробітна плата коливається від 14 до 16 тисяч. Я думаю, що це достойна заробітна плата, тому що практики, як у мене, такої сильної немає, я одразу після університету. Тому зарплата мене влаштовує, дали мені нове авто, яке теж заправляє фірма, тому
умовами праці я задоволений. На протязі 2019 року за 7 місяців було працевлаштовано 5 осіб з відшкодуванням компенсації єдиного внеску роботодавцям району. За 6 місяців поточного року обласною службою зайнятості на нові робочі місця було працевлаштовано 442 безробітних, за яких роботодавцям було відшкодовано 3 мільйони 943 тисячі гривень витрат на єдиний соціальний внесок. Олена Козак, Вадим Наумчак, телеканал Вінниччина.